При рівномірному розділенні однієї частини в іншій утворюються дисперсні системи. Дисперсні системи складаються з дисперсної фази і дисперсного середовища. Дисперсна фаза, вона рівномірно розділяється між речовиною дисперсного середовища. В залежності від розмірів частинок дисперсної фази існують три види дисперсних систем. Істинні розчини – це розчини, в яких розміри дисперсної фази не більше 1 нанометру. Другий різновид колоїдних розчинів – це коли розмір дисперсної фази, розмір цих частинок коливається приблизно від 1 до 100 нанометрів. І до грубо дисперсних систем належить дисперсна система, в яких розмір дисперсної фази більше 100 нанометрів.